А у нас вже наступна рубрика. Ось такими світлини були 100 років тому. Зараз їх можна зробити навіть на найзвичайніший телефон. Але, каже наша авторка нашої рубрики Beauty Weekend, що вони вийдуть класними тільки тоді, коли у вас буде класний макіяж. Як його зробити, аби селфі вийшло неперевершеним, дивимося у наступній рубриці. Привіт-привіт всім любителькам макіяжу та краси! Сьогодні ми поговоримо про інста-макіяж або макіяж для селфі. Є 7 основних кроків в створенні даного макіяжу. І сьогодні ми розберемо кожен з них. Першим кроком вирівнюємо тон обличчя, ретельно маскуємо прищики, почервоніння та інші недоліки, якщо такі є. Маскуємо синячки та мішки під очима за допомогою консилера. Тональний засіб підбираємо максимально схожий до відтінку шкіри на шиї. Так ми точно уникнемо ефекту маски. Обличчю рельєфність за допомогою скульптора. Скульптор обираємо відповідний до відтінку нашої шкіри. Якщо шкіра наша смугленька, тоді і скульптор обираємо тепліший. Додаємо трішки рум'ян та хайлайтеру. Наступним третім кроком приділяємо увагу брівкам. Якщо в повсякденному житті наявність незначних прогалин або нечіткість не кидається в очі, то на фото такого бути не повинно. Цим кроком виділяємо очі. Наносимо базу під тіні тонким шаром, щоб макіяж очей протримався максимально довго. П'ятим кроком максимально виразні та масивні вії. Якщо вії профарбувати не надто добре, то на фото вони будуть здаватися не такими виразними. У нашої моделі на даний момент вії нарощені, тому профарбовуємо тільки нижні.
Шостим кроком виділяємо губи. Обводимо контур олівцем для того, щоб губи здавалися більш пухкими та чіткими. Так як макіяж очей у нас вийшов яскравий, обираємо помаду наближену до натуральних відтінків. Сьомим завершальним кроком в інста-макіяжі або макіяжі для селфі є посмішка. Тільки з неї можуть вийти найбільш щирі та гарні фото. З вами була рубрика «Мейк» від Ольги's Hub. Надихайтеся моїми роботами в моєму інстаграмі. До нових зустрічей!